Члени американської кіноакадемії розпочинають голосування за переможців престижної премії «Оскар». Триватиме воно до 27 лютого. Цьогоріч востаннє для голосування використають паперові бюлетені. Вже з наступного року володарів «Оскару» визначатимуть лише онлайн. Хоча дехто бачає в цьому передумови для фальсифікації результатів. Церемонія вручення нагород відбудеться у Лос-Анджелесі 4 березня. Її ведучим другий рік поспіль стане комік Джиммі Кіммел.